чи чекаєте на перерву на каву. А ті, хто всередині тих, хто сидить, їм взагалі найгірше. Бо з краю можна буде вийти там трошки потрібно. А тут же ж треба всіх посувати. От. Але така розкіш, як полонена аудиторія, трапляється не часто. І ми повертаємось до тих 5 або 20 секунд, про які я сказав на самому початку, поки мене ще ніхто не перервав. Іноді у нас є 20, ну гаразд, ну година для того, щоб відчути, побачити і почати користатися вікном можливостей. Або принаймні, щоб за цей час усвідомити, як у майбутньому, коли ми самі трошки цьому допоможемо, цим вікном можливостей скористатися. Тому, якщо хтось із вас за цей час, залежно від того, що я казав, або незалежно від того, що я казав, побачили, відчули це вікно можливостей і вважаєте, що треба почати його розбудовувати просто зараз, то я не буду в претензії, якщо не побачив вас тут на другій частині своєї проповіді. Дуже дякую. Євгене, що там?